Я Оля, я знаю Діму. Я Діма, я знаю Катю. Я Катя, я знаю і Олю, і Діму. А ми всі разом знаємо світу. А я, Світлана Василенко, знаю усіх. Бо я не просто активна. Я Київ Інтерактивна. Слухай зараз «Київ Інтерактив» зі Світланою Василенко. Про всі хайпи міста в одній програмі. Києве, поінтерактив зі мною. Моє вітання усім, хто разом з нами на Київ Інтерактів. Це та частина Київ Інтерактиву, яку ви можете не тільки слухати на Київ 98 FM у своєму приймачі, а ще й дивитися. Ми перейшли до студії Радіо Віжен, і сьогодні я, Світлана Василенко, виконую ваші слухачі соціальне замовлення. Ви дуже часто останній місяць просто закидали мене повідомленнями про те, що я працюю як актриса дубляжу і приховую це. Я не працюю як актриса дубляжу, принаймні зараз, але я знаю людину, яка про дубляж український знає абсолютно все. Це моя колега, радіоведуча, актриса озвучування і дубляжу Марта Мольфар. Привіт! Привіт, Світлана, дуже рада тебе бачити у цій новій студії. Студія просто бомба-ракета, як то кажуть. Це найкрутіша студія на сьогодні в Україні, якщо казати про радіостудії, це точно. Дякую, я не буду лукавити, але скажу. Я змушена сказати тобі, що я завжди впізнаю твій голос, коли дивлюся кіно. І завжди із задоволенням прислухаюся до тих всіх інтонувань, інтонацій і передачі сенсу через голос, який я чую. Потім я, звісно, асоціюю героїню, а тільки з тобою. Так, і мені здається, що це найкраща робота, це коли ти актрису дубляжу співіснуєш з тією актрисою, яку вона озвучувала, так? Дякую. Ну, по-перше, хочу сказати, що ти впізнаєш, тому що у тебе просто дуже гарний слух. Це не кожен може розпізнавати. Ну, а по-друге, так, що так? Так, ну, власне, компліментів я тобі тут наговорила. Дякую. А знаєш, я сказала, ти актриса озвучування і дубляжу. Чому я так сказала? Особисто, ну, для мене, як для людини, яка пов'язана з голосом і так чи інакше з усіма цими звуковими моментами, для мене дубляж і озвучування – це одне і те ж саме. Але я бачила ролик наших інших колег, зарубіжних колег, які кажуть, що озвучування і дубляж – це різні речі, їх не треба плутати. Отже, озвучування і дубляж. Розумієш, тут така плутанина. Я кілька років тому сама збиралася розібратися, що ж правильно, як називати. Я хочу сказати, що зараз в Україні, принаймні, озвучка і дубляж, озвучування і дубляж підміняють одне інше. Якщо розглянути слово «дубляж», це «дублювати». То по ідеї, так, дубляж – це коли ми дублюємо, коли на англійський текст, наприклад, накладається там поверх вже українська мова, а озвучування – це з нуля озвучування. Але насправді зараз дубляжем називають і те, що, ну, коли замість англійських слів ми вкладаємо українські, а озвучку називають, і коли просто там тонуються серіали, не тонуються, вибачте, а поверх серіалів накладається. Єдине, що тонування, ось це коли з нуля, тобто знімається фільм, фільм зняли, а потім віддають в постпродакшн, є відео постпродакшн, там де по кольорах, там монтаж і таке інше, а є аудіо постпродакшн, там де роблять саунд дизайн, іде озвучка. І от разом саунд-дизайн, озвучка – це є тонування. Тобто це коли за акторів кажуть їх репліки, а саунд-дизайн – це всі звуки. Це там двері ляснули, там хтось хлопає у долоні, таке інше – це саунд-дизайн і озвучка. Тобто тонування – це з нуля, коли фільм тільки-но зняли. А якщо озвучка і дубляж хтось буде плутати, то я вам хочу сказати, нічого страшного, бо це вже якось так поєдналося. Ще існує така думка, що актори дубляжу – це ледь не вершина Олімпу, як то кажуть, звукового. Тому що потрапити в оцю компанію людей, які озвучують, досить складно. Це правда? Так, це така консервна банка, туди дуже важко потрапити, майже неможливо, дуже складно. Якщо казати про Олімп, то, ну, якщо, не знаю, якщо про грошовий Олімп, то це, мабуть, реклама, вона приносить більше грошей, ніж озвучка, тонування і дублювання.
Якщо казати про дублювання фільмів для прокату, це теж, ну, такі нормальні гроші. Навряд чи можна розбагатіти і стати там, я не знаю, багатою актрисою чи актором, але все ж таки там більш-менш нормальні гроші. Найменші гроші платять за озвучування серіалів і таке інше продукту для телебачення. Тобто, коли просто поверх два диктори, чоловік і жінка, чоловік читає всі чоловічі партії, жінка читає всі жіночі партії. У такому випадку є або дві людини, або чотири. Дві жінки і два чоловіка. Тобто, якщо там діалог двох чоловіків або двох жінок, щоб різниця була в голосах. Тобто, зазвичай беруть чотирьох акторів, але економ-варіант – це два актори. Це по грошах, ну, таке найменше. Я навіть хочу сказати, просто я знаю, що тебе дуже багато дивляться люди, які хочуть також спробувати себе і так далі. Колись до мене звернулась дівчина, яка дуже красиво співала, ну, з такої заможньої родини, і сказала: навчи мене, будь ласка, я хочу дублювати, хочу тонувати фільми, хочу займатися озвучкою серіалів, це моя мрія. Я кажу, що я можу тебе навчити, але я не впевнена, що ти захочеш цим займатися все своє життя. Їй було на той момент, ну, десь років 20. Вона каже: хочу, будь ласка. Я кажу: окей. Ми дійсно не просто, я її навчила, вона займалася зі звукорежисером вже безпосередньо практикою, тобто взяла шматочок фільму, обрала, зробила переклад. І разом з хлопцем, з партнером, вони просто зробили, ну, озвучання поверх англійського тексту. Тобто, як це зазвичай робиться для телебачення або для піратських сайтів, там, де вкрадені фільми. І я що хочу сказати? Цей шматочок дуже непогано вже вийшов. Я кажу, ти можеш зараз його розіслати там по якихось студіях, але давай спочатку розкажу тобі твоє майбутнє. Скільки ти будеш заробляти, як ти будеш сидіти чекати, поки тобі зателефонують, як буде те, як буде інше. Ти зараз працюєш в банку, в тебе непогана посада. Давай я просто тобі розкажу все. Ось так Марта розбила дівочу мрію. Розбила. Потім вона мені дуже дякувала, що я її... Я не відмовляла. Я просто показала, я завела її за лаштунки і показала. Ось твоє майбутнє. Якщо ти думаєш, що актриса дубляжу, це дуже красиве, яскраве життя, багато грошей, багато там, я не знаю, якихось пригод, чоловіків, жінок і так далі. Це не так. Це така дуже сумна робота, коли ти сидиш, тобі, наприклад, там 50 років, ти дитинку озвучуєш, ти кашляєш там у шарфі, в окулярах сидиш вже за цим мікрофоном в студії, там озвучуєш. Це я кажу про озвучку телепродукції. Отак, серіалу. Марта, ти зараз... І за маленькі гроші, так. Великі кількості навіть на таксі, людей. Навіть на таксі не завжди їздять актори на тонування, тому що це дорого. Це половину гонорару за день вони будуть на таксі кататися. Я так зрозуміла, що озвучування і дубляж – це просто один із статей прибутків для акторів. Беруть, не всіх же акторів беруть в актори дубляжу, яким має бути голос. От нас чомусь думають, що якщо голос красивий, да ти актор дубляжу, і тільки туди тобі і дорога, в інше місце тебе не візьмуть. Кого беруть? Ну, дивись, це як з акторами. Якщо б всі актори в кіно були красиві, однаково красиві, ну, вибачте, а щоб це за світ був. По-перше, як... Це було б українське телебачення. Дякую. Як кажуть американці, одна красива жінка – це красуня, а там 50 красивих жінок – це вже просто хор. Це жіночий хор, де всі однакові. Тобто це ж те саме і про кіно. Звісно, голоси мають бути різні. Красивий голос – це теж дуже відносне таке поняття. Тобто у кожного своя уява про красиву зовнішність, про красивий голос. Тембри можуть бути різні. Тембр, від тембра дуже залежить, наприклад, озвучування реклами. Там важливий тембр. Тембр має бути такий приємний, нейтральний, щоб не дратував. Це для реклами. Обов'язкова умова для дикторів, що озвучують рекламу. Приємний і нейтральний. Якщо, ну, і рівний. Це, наприклад, нова туш там для вій.
Або райська насолода. Да. Райська насолода, баунті, райська насолода. Обирайте, їжте, куштуйте, насолоджуйтесь життям. Зубна паста, крем для обличчя і нова приправа для вашого борщу. Тобто, ну, вона... Тобто голос, який ти можеш не впізнати і не розрізнити серед так, інших. Так, і навіть це на добре, якщо голос не розпізнається, і ти не можеш зрозуміти, хто це. Тому що дуже не люблять виробники реклами, ні, не виробники реклами, а саме бренди, щоб один і той же голос, ну або озвучував всі там, наприклад, продукти. Це не дуже комільфо. І якщо не дуже прислухатися, то може здатися, що один і той же голос взагалі озвучує весь рекламний блок. Насправді ні. Просто вони тембрально подібні. Вони так підібрані, тембрально подібні, хоча це можуть бути різні люди. У дубляжі це не працює? У дубляжі не працює. У дубляжі треба передавати характер, тобто треба дійсно грати. Зараз і тут якраз які мають бути голоси? Красиві – це, мабуть, про 50-60 роки, коли тільки красиві актриси мали бути на екрані і тільки красивими поставленими голосами, говорити дуже красивими. Все має бути красиво. Життя було важке, тому на екрані в кіно мало бути все красиво. Люди йшли це як на свято подивитися кіно. Зараз кіно – це життя. Ну, що таке взагалі мистецтво? Це відображення нашого життя. І зараз кіно саме як частина мистецтва є відображенням життя. Тобто ми хочемо бачити реальне життя, ми хочемо бачити там реальних людей. Тому нам потрібні реальні обличчя і реальні нормальні голоси. Тобто, зараз взагалі є таке тяжіння до нативної озвучки, тобто натуральної, да, щоб це, ну, ніби просто у житті, ніби людина говорить, як просто у житті. Але насправді все ж таки для цього теж треба вчитися, щоб говорити просто як у житті, тому що якщо от ми з тобою просто говоримо зараз як у житті, тобто ми зараз, ну, майже нічого не робимо з голосами, тобто просто з тобою розмовляємо. Але якщо запросити там, я не знаю, охоронця, який внизу сидить на телеканалі і на радіо Київ, то, мабуть, він буде трошки інакше поводитися перед мікрофоном, все ж таки буде затиск і таке інше. Тобто голоси мають бути нормальними, природніми, натуральними, але все ж таки треба мати якісь акторські здібності. Ну, то голоси зібрати. Мають бути поставленими, і вже залежно від ситуації ролі, вони мають мімікрувати під цю роль. Мімікрувати, так, абсолютно точно. Тобто треба підлаштовуватися під образ, який там на екрані. Ну і, звісно, грати. Тобто не бути рівним, ну, щоб голос не був рівним. Якщо у рекламі ця рівність, однаковість, може, це і непогано, то в кіно, звісно, це... Людина ж нормальна, вона не каже, а так, вона якось інтонує, там, коли там сумують чи щось таке. І те ж саме має бути на екрані. Тобто голоси обирають, ну, просто як акторів. Я от хочу сказати, можна, це не зовсім про озвучування, але я просто хочу дуже звернутися до акторів, якщо зараз актори дивляться. Дуже багато акторів, у молодих і не дуже молодих, вони, у них з'являється навіть депресія, коли їх не запрошують грати в кіно, коли їх не запрошують на ролі, коли їх не запрошують зніматися. Їм починає здаватися, що вони не талановиті, що з ними щось не так. Насправді просто шукають інший образ. Тобто, якщо вас не покликали, ну просто треба там інша зовнішність. Це не тому, що ви поганий, а ну просто треба рудий хлопець, наприклад, а не там блондин і таке інше. Тобто просто потрібен інший типаж. І те ж саме з голосами. Тобто підбирають під типажі. Ну, з голосами простіше, бо можна змінювати голоси. Ти сама знаєш, ти вмієш змінювати. Тобто одна і та ж людина може озвучити і бабусю, і там дівчинку. Тобто це вміння акторське. До речі, я дуже часто чую, що кажуть, що голівудські студії за головними акторами або за головними актрисами, приміром, в тому ж самому українському дубляжі, закріплюють певного актора. Так? Як так, це відбувається? Так. Якщо вдалою була озвучка, тобто якщо актор вдало озвучив актрису, то просто закріплюється вже цей актор або ця актриса за цією актрисою. Але це залежить від студії. Там, наприклад, Columbia Pictures обирає там, сподобалось, як озвучили там, я не знаю, як озвучив там Бреда Піта конкретний там актор, і все, і далі з ним. Але якщо Бред Піт знімається вже не на Columbia Pictures, а, наприклад, там Дісней запросили, він там знявся, то у Діснея вже можуть бути свої критерії відбору, тобто для Діснея це може бути інший актор. Тобто
закріплюється, але саме студія, продакшн, який знімає цей фільм, він закріплює. Хоча, якщо продовжити цей приклад, Дісней зняв там щось, з ким я казала, з Бредом Піттом, просто наша студія може запропонувати, може сказати, що от вже Бреда Піта вдало озвучив такий-то актор. Може, спробуємо? Ну, і Дісней слухає, каже, так, мені подобається, давайте спробуємо. І якщо сподобалося і тут, то і далі вже ну, на кількох студіях один і той же актор закріплений. Я зрозуміла, що потрапити в актори дубляжу – це таке сарафанне радіо, куди тебе, приміром, приведуть так, до режисера, так. Який тебе почує, і йому ляже і твій типаж, і твій голос на ту роль, на яку він шукає, власне, український дубляж. Але разом з тим буває і випадок. У житті буває випадок. Як відбулася твоя зустріч і знайомство з дубляжем? Це була випадковість, дійсно. Ну, як я знала, що це закрита тусовка, але мені просто пощастило. Я потрапила на режисера Олега Головко, який займався, якраз він був режисером дубляжу. І він був просто відкритий до нових голосів, до нових акторів, тому мені просто пощастило, що він був першим. Так? І він, я прийшла на тракт, і він сказав, так, окей, молодець, дякую Катерині Сергієвій, яка власно мене і запропонувала Олегу. Олег сказав, так, окей, мені подобається, завтра приходиш працювати. Але ця студія, вона не дуже довго існувала, це Ніва фільм. Ну, вже з назви можна здогадатися, що це російська студія була, це був філіал в Україні, і, звісно, після 2014 року вже не стало цього філіалу. Але у нас є дуже класні студії, наприклад, там, ну, одна з найбільших – Лідоєн. Я навіть не буду називати, щоб не образилися студії, що когось там називаю, когось не називаю. І я хочу сказати, що там вже, туди вже дуже важко потрапити. Ти абсолютно правильно сказала, сарафанне радіо, тобто кого знаю, того і обираю. Ну не просто, це не через знайомство, ні. Просто якщо я знаю там 5 акторів, які підходять там на якусь конкретну роль, то звісно, мені не треба робити кастинг. Я сама знаю, хто з моїх знайомих акторів класно може це зробити. Але ті актори, яких я не знаю, вони вже за замовчуванням не можуть потрапити, бо я їх просто не знаю. Ну, я жартую, я не режисер дубляжу, але з точки зору режисера дубляжу чи продюсера виходить так. Але все ж таки іноді трапляються виключення, коли, наприклад, студія-замовник, вона хоче сама затверджувати головні ролі. І тут вже, якщо, наприклад, ці 5 акторів, які, мені здається, всі підходять, я їх зробила кастинг, а студія-замовник каже, ні, мені не підходять ці голоси, давайте шукати далі на головну роль, я хочу інший голос. І таким чином я зову ще 5, яких я знаю, потім я вже звертаюся до тебе, кажу, дай мені акторів, яких я не знаю, потім я вже взагалі роблю оголошення, люди, актори, дайте мені свої голоси, тому що я не можу знайти потрібний голос. І поки студія-замовник не затверджує нарешті той голос, який сподобався. Саме так я потрапила вже в таку нашу тусовку більш закрито дубляжно, коли шукали голос, дуже добрий голос для Гільди. Мішель Уільямс іграла чарівник країни Оз. Саме таким чином Дісней дуже багато, там дуже багато актрис кастингували, поки Дісней не сказав, що так, цей голос мені подобається, і мені дуже пощастило. Тепер для Діснея я голос Мішель Уільямс. Будь ласка, нехай вона більше грає. От. Тобто, все ж таки, є такі миті, коли знаходять людей. Я на той час працювала на радіо, і мені просто зателефонували і сказали, ой, ми зараз оце всіх, хто вміє перед мікрофоном працювати, всіх запрошуємо, можете приїхати, спробувати записати кастинг. Я сказала, так, хоча я не сподівалася взагалі. Це був не перший кастинг, коли мене запрошували, ну, от там 5 коло чи 10 коло. Це був не перший кастинг, я навіть не сподіваючись ні на що, все ж таки поїхала, зробила кастинг і виграла. Ну, тобто, такі дива трапляються. Хочу порадити тим акторам, хочу порадити свої демки частіше розсилати. Хоча, якщо це йдеться про дубляж, дуже...
Ну, скоріш за все, вашу демку ніхто не буде слухати. В студіях продакшенах, які працюють з рекламами, можливо, послухають вашу демку, можливо, навіть вас запросять. А от студії, які займаються дубляжем, демка ваша просто повисне десь там, тому що, ну, куди? Нікуди. А от коли будуть шукати під конкретну роль, от там вже треба, я не знаю, під рукою опинитися, як це зробити, я не знаю. Просто більше про себе розповідайте, пишіть, я не знаю, у Фейсбуці, що ви працюєте з мікрофоном. Озвучуйте щось, викладайте шматки. І таким чином просто, ну, займатися власним піаром. І тоді, коли, ось як зі мною так трапилося, коли будуть шукати там, знов там, найдобріший голос, чи там, я не знаю, чи найщиріший голос, чи якийсь там голос, і, можливо, хтось згадає, ой, я бачив там на Фейсбуці, була така, а давайте запросимо її. То просто не ховайтеся. Хто ховається, того не помітять і не запросять. Як відбувається процес дублювання фільму? Ти отримала роль? Ти отримуєш сценарій? Ні, це велика таємниця. Більше того, ми маємо підписувати документи про нерозголос, тобто ми не маємо розголошувати взагалі, бо це комерційна таємниця. Не можна, щоб до того, як відбудеться прем'єра, якась інформація про фільм, яка не узгоджена з піар-службою продакшену, вийшла за межі там, за межі коло людей, які працюють над постпродакшеном. Постпродакшн – це коли вже продакшн – це фільм знімають, а постпродакшн – це вже знятий матеріал, з ним щось роблять. Є відео постпродакшн, там це кольори, монтаж, таке інше, а є аудіо постпродакшн. Це або саунд дизайн, тобто коли повністю там всі звуки накладають, ну, тонування, тобто це вже аудіо постпродакшн. До нас приходять фільми, якщо, ну, брати, наприклад, там голівудські фільми, так, до нас приходять вже з готовим саунд дизайном, тобто у нас на студіях продакшн не треба там накладати якісь там звуки, тобто все це вже є готове. Накладається лише акторський, ну, тобто голос. Більше того, іноді актор навіть не озвучує все. Наприклад, поцілунок вже може прийти озвучений. Ну, поцілунок, він будь-якою мовою поцілунок, да? Тобто, або там навіть якісь ось такі якісь звуки, їх теж можна брати, якщо голоси подібні, то їх також можна брати вже з американської версії, з англійської версії. А ось інше, це вже накладається у нас. Коли ти приходиш в студію на дубляж, тебе затвердили, о, яка радість, тебе затвердила на роль. Ти приходиш, нічого не знаєш, в тебе забирають телефон, тобто ти не можеш заходити зі своїм мобільним, зі своїм смартфоном в студію, тому що це заборонено, а раптом ти там шпіониш, щось там знімеш, викладеш, а потім у продюсера озвучання будуть великі проблеми. Тобто телефон не можна брати, а не можна нікого з собою приводити, тобто нікого, ані дитину, ані чоловіка, ані подружку, нікого не пустять з тобою, просто посидіти і подивитися, як це відбувається, бо це просто заборонено. А може це шпіон, а може це журналістка, яка замаскована. Навіть якщо це видно, що це дитина, просто камери зафіксують, що стороння людина зайшла, і знов-таки можуть бути неприємності у продюсера постпродакшного, продюсера звучання, тому навіщо ці проблеми? Тобто все велика таємниця. Навіть на екрані, от коли Діснеївську стрічку ми озвучували, то на екрані, щоб фільм вийшов одночасно в різних країнах, він ще був в процесі монтування, в процесі відео постпродакшену, тобто там ще спецефекти якісь накладалися, а ми вже озвучували, ми – це актори різних країн. І от я пам'ятаю, що на екрані там якась сцена була, потім я вже побачила, там якась червний птах мене підхоплює, там, ну, не мене, а Мішель Вільямс, над лісом несе, там якісь такі комп'ютерні дуже цікаві ефекти були. На той час, коли я озвучувала, нічого цього не було на екрані, була просто Мішель Вільямс там на фоні там зеленки. Так. А потім все це накладалося. Тобто під час, коли ми озвучували, одночасно працювала команда по відео, постпродакшену вона накладала, і таким чином в різних країнах одночасно стартував цей фільм, відбулася прем'єра. А до речі, а коли діалоги – це обмін енергією, два актора працюють разом в діалозі? Ні. Зараз у час комп'ютерних технологій тільки один актор. Можливо, хтось із вас бачив старі там записи, як і тонування фільмів було, наприклад, там в радянські часи,
чому я кажу в радянські, звісно, тоді і в Америці тонували, і будь-де, але я просто бачила. Тобто всі актори, які задіяні в сцені, вони всі в студії, і всі одночасно там озвучують. Якщо хтось збивається або там кашлянув, все переписують знов. Тут ні, тут кожен робить свою партію сам, і просто комп'ютер це все накладається. Але діалог, він вже існує. Тобто, якщо ми з тобою розмовляємо, спочатку, наприклад, приїхала ти, записала свою партію, а потім приїхала я, і твоя героїня мою питає, там, де ти була, Марто? І мені ставлять, і я чую, і ти запитуєш, де ти була, Марто? І я тобі відповідаю, я їхала до тебе на ефір, Світлана. Тобто, ну, таким чином. Тобто, все на комп'ютері, лише одна людина стоїть біля мікрофону. Потім що відбувається? Тобто ти озвучила, і це все відправляється потім на різні мастеринги, обробки, все, що відбувається зі звуком, так? Так, потім все це комплектується, складається, там команда по дублюванню, по озвучці робить велику роботу. Потім можуть бути правки, тобто коли вже текст повністю готовий, там і замовник передивляється і каже, я хочу замінити, наприклад, там фразу. Мені не мається на увазі навіть текстову фразу. Там хтось може сказати, що мені не подобається, хоча переклади затверджуються заздалегідь, але, наприклад, може змінитися там якась фраза в перекладі. Тобто може здатися, що менш емоційно, більш емоційно. І ти приїжджаєш там дописати, ну, одне-два кільце. Кільце – це називається, ну, як фраза, так? Тобто саме коли йдеться про дубляж для великих екранів, користуються такими словами, як кільце. Кільце – це може бути просто «ах» – це кільце, а може бути фраза, там, я не знаю, на 2-3 строчки. Тобто, ну, і рахується кільцями. Кільцями потім рахується оплата. І на завершення нашої розмови ти певні лайфхаки дала для початківців. Можливо, колись, і ми доживемо до цього моменту, коли світ акторів дубляжу буде набагато ширшим, у нас будуть відкриватися одна за одною студії, тому що, я думаю, це пов'язано ще й з об'ємом роботи, так, який так, є так. Для цих акторів. Я дуже сподіваюся на те, що зі збільшенням усього кінематографічного у нашій країні збільшиться і кількість постпродакшену озвучування. Що б ти порадила початківцям? Ті, хто, знаєш, люди, які горять дубляжем і дуже хочуть озвучувати. Ну, я хочу порадити взагалі всім, вивчайте англійську, будь ласка, тому що це розширить ваші горизонти, це довга розмова, чому, просто поки що повірте. Я хочу сказати, що, звісно, найкращий вчитель – це практика, але де ж взяти цю практику? Ну, можете практикуватися самі. Можете просто шукати іноді за дуже смішні гроші, там, які студії шукають акторів, там, озвучувати якісь там серіали чи що. Ну, коли це перші кроки, ну, чому б ні? Я знаю людей, які можуть це зробити безкоштовно, просто не тому, що їм хочеться. А потім, коли вже трошки досвіду здобудуть, то вже, ну, я не знаю, там, підуть продавати свої послуги дорожче. Ще раз хочу сказати, не мовчіть, тобто про вас мають знати, обов'язково, як, ну, розумієш, простіше, якщо це, наприклад, з відео простіше. Відеокастинги, вони більш відкриті. І, тобто, коли шукають людей, наприклад, на рекламу, то про це оголошення дають таке інше, і люди просто бачать актори і можуть піти. Я хочу сказати акторам, ходіть на всі кастинги обов'язково. Навіть якщо це груповка, ну, масовка – це масовка, гаразд, це не треба бути актором. Груповка – це коли, наприклад, 10 людей там, чи 7, я не знаю, на екрані. Груповка – це ваш шанс, що вас побачать. І потім захочуть саме вас, побачивши вже, коли ви знялися у груповці. Тобто з відео простіше, просто ходіть. З аудіо не роблять такі відкриті кастинги, тут складніше. Тому треба дізнаватися продакшн студії, ну, можна просто забити там в гуглі аудіо постпродакшн. І просто розсилати свої демо. І ось тут головний момент. Так, можливо, є студія, де ваше демо послухають і навіть запропонують вам якусь роботу. Але якщо демо буде невдале, ну, то просто це вже на вас хрест. Тому зробіть, будь ласка, вдале демо. Як зробити вдале демо? Ну, от оберіть, я не знаю, референс, те, що вам подобається, чиясь озвучка, реклами чи там кіно. І просто, ну,
зробіть подібне. Потім ви знайдете себе особисто, але просто покажіть, що ви можете зробити не гірше. А далі вам, може, вже дадуть шанс, і ви вже будете, ну, я не знаю, вже шукати свої шляхи. Але щось робіть, тренуйтеся, надсилайте, шукайте. Дивіться TikTok Світлани Василенко, вона буде розповідати, як і що. Дякую тобі, тобі якомога більше головних ролей, багато реклами, дякую, за яку, як ми з'ясували, багато платять. Ну, більше, набагато більше, ніж... І, звісно, українському дубляжу широкого-широкого такого простору і великої кількості студій, які займаються звуковим постпродакшеном для того, щоб все більше і більше українських акторів мали роботу, і більше української мови звучало у ефірі не тільки радіо, телебачення, але й будь-якого іноземного кіно. Ми не говоримо зараз про Голлівуд, Європа теж чекає на наше українське озвучування. Марта Мольфар, радіоведуча, актриса озвучування та дубляжу, а також реклами. Мене звати Світлана Василенко. Це Київ Інтерактів. Почуємося, побачимося. Не забувайте пальчики вгору і підписуйтеся на наш канал. Я Оля, я знаю Діму. Я Діма, я знаю Катю. Я Катя, я знаю і Олю, і Діму. А ми всі разом знаємо світ. А я, Світлана Василенко, знаю усіх, бо я не просто активна. Я Київ Інтерактивна. Слухай зараз Київ Інтерактив зі Світланою Василенко. Про всі хайпи міста в одній програмі. Києве, поінтерактив зі мною.